Тернопільській класичній гімназії відкрили безпечний простір для дітей. Це кабінет, де для школярів будуть проводити заняття з психологами та соціальними педагогами. Ми знали, що маємо робити. Так про початок повномасштабної війни каже тернопільська волонтерка Марія Ратушняк. Жінка вже 8 років допомагає захисникам України. Пішки вибирався з окупованого села, бо його хату знищили. Переселенець Микола Ковалик тепер живе у Тернополі. Такий вигляд має безпечний простір для школярів класичної гімназії Тернополя. Тут із дітьми, які мають підвищену тривожність через війну, займатимуться соціальні педагоги та психологи, каже соцпрацівниця Віта Малоїд. Немає дитини, якої би не торкнулася війна. Незалежно від цього, чи вона живе на тимчасово окупованій території, чи в зоні бойових дій, чи тут у тилових областях. І ми можемо працювати з дітьми, організувати для них такий безпечний осередок, таку надію. Дійну пристань, де вони зможуть віднайти цей спокій, де вони будуть знати, що їх чекають, що з ними завжди порозмовляють, що ми для них є друзями, з якими можна поділитися, яким можна розказати про свої якісь турботи і переживання. А ми це би повинні були скеровувати у правильне русло. У Тернопільській класичній гімназії навчаються 660 учнів. Серед них, розповідає директорка закладу Оксана Бойцун, діти-переселенці. Для них та інших учнів гімназії облаштували таку кімнату. В проєкті приймають участь всі, тобто і учні, і педагоги, і батьки. Є двоє наших вчителів, які зараз пройшли навчання, які за сумісництвом працюють соціальними працівниками в благодійному фонді «Карітас», але вони працюють з нашими учнями, з нашими учасниками освітнього процесу. Вони проводять різні активності, вони проводять інформаційні різні заходи. Коштувало оснащення безпечного простору в гімназії приблизно 200 тисяч гривень. Їх виділив «Карітас України», розповів директор Тернопільського «Карітасу» отець Роман Загородний. За ці кошти придбали ноутбук, столи та крісла, а також пуфи та різне канцелярське приладдя. Чоловік каже, класична гімназія стала першим закладом в Тернополі, де відкрили таку кімнату під час проєкту «Стійкість та розвиток». Найближчим часом такий простір з'явиться також у 13-й та 14-й школах Тернополя. На нашу область безпосередньо місто Тернопіль і навколишні села було виділено 6 шкіл, щоб взяти 3 школи з міста Тернополя і 3 школи з навколишніх громад. Знаємо, що раніше ці проекти вони функціонували у буферній так званій сірій зоні на сході України, але у зв'язку із повномасштабним вторгненням цей проект був перенесений також і на західні регіони нашої держави. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Працівники Збаразького комунального підприємства заготовляють дрова для сімей захисників України. Зараз це роблять біля доріг громади, розповів майстер комунального підприємства Василь Стецько. За його словами, таким чином роблять і санітарну обрізку дерев. Ми комунальне підприємство «Добробут». Ми стараємося заготовити деревину для військовослужбовців, для сімей загиблих, для сімей поранених, для наших захисників. Як ви бачите, ми задіяли 3 одиниці техніки і на даний час якраз займаємося омолодженням дерев. Щоб отримати деревину, потрібно звернутися з заявою до Збаразької міської ради. Від серпня отримали 283 таких звернення, розповіла працівниця Збаразької міської ради Оксана Онукевич. За її словами, дрова вже отримали 50 сімей. Марія Ратушняк волонтерить з 2015 року. Спочатку жінка ліпила вареники для українських захисників. Нині вона організовує допомогу у різні підрозділи Збройних сил України. 24 лютого дійсно все кардинально змінилося, але ми тоді не було хвилювань, тому що просто ми знали, що ми маємо допомагати і відчувала наперед, що це дійсно буде дуже багато роботи. Займаюся збором волонтерської допомоги від населення. Раніше треба було шукати якісь так звані канали для того, щоб люди допомагали. А тут просто вже все налагоджено. Не ми шукаємо, а люди нас знаходять. Допомагають мої односельчани, я родом із Романового села. Низький уклін кожній жінці, кожній людині, яка в цей час допомагає. Чоловік Марії Іван 7 років поспіль займався волонтерством. 4 місяці тому приєднався до Збройних сил України. Нині він захищає Бахмут від російських окупантів. Він вважав обов'язком, що він має захищати свою неньку Україну. І досить багато
наших друзів-волонтерів на даний час служать також Збройні Сили України. На даний час мій чоловік перебуває в місті Бахмуті. Це, звичайно, дуже хвилювання, переживання, але, чесно, я хочу бути гідною підтримкою для чоловіка. Йому так достатньо своїх хвилювань, то коли в мене якісь появляються певні хвилювання, я тоді починаю молитися. Марія Ратушняк разом з волонтерами десантно-козацького рою готує посилки для українських військових. Жінка каже, відправляють гуманітарну допомогу на передову кілька разів на місяць. Що знаходиться в цій посилці? Тут є і кава, і чай, солодощі різні, закрутки, це є і повідло, є і салати різні, які ми одержуємо від волонтерської допомоги від населення. В нашій організації «Десантно-козацький рід» ніколи не вшукає роботи, навіть і на Різдвяні свята. На даний час ми знову починаємо формувати посилочки для наших захисників і захисниць в різні напрямки. Це Донецький напрямок, Херсонщина, Суми. Таким чином ми показуємо свою любов до наших захисників і велика безмежна вдячність нашим захисникам і захисницям, завдяки їм ми можемо знаходитися в святкові дні в колі своєї сім'ї. Допомагає Марії волонтерка Майя Черник. Жінка долучилася до організації «Десантно-козацький рій» з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона комунікабельна, вона вміє згуртувати кругом себе людей, організувати роботу, не тільки нашу, вона ще працює з людьми, які, наприклад, це Романове село, це Романівка, село Романівка, це Підгайці. Знаємо також її чоловіка Івана, бо він тут до того, як він пішов зараз на війну, то він теж є волонтером, він теж тут був кожного дня, і в нас є чоловіча робота, це відгрузка, це не все ми можемо як жінки самі робити. Марія Ратушняк каже, жителі Тернопільщини допомагають захисникам від початку російсько-української війни. Розповідає, люди з різних населених пунктів області передають для військових продукти і теплі речі. Дуже щиро вдячні вам, що ви захищаєте нас від ворога. Завдяки вам ми можемо святкувати свято із своєю сім'єю. Кожного дня ми молимося за вас. Ми чекаємо вас з великим нетерпінням, з перемогою. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Миколаївський маскувальний батальйон, привіт, дівчата. Ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Передаю вітання дівчатам з Миколаївського маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите. Миколинський батальйон, вам вітання, і ви робите дуже важливу справу. Дякуємо вам. Слава Україні! Такі подяки щоразу отримують волонтери із Миколинців. Свою діяльність вони започаткували у Центрі дітей та юнацтва. Про неї звітують на своїй сторінці в Інстаграмі. Миколинецький маскувальний батальйон об'єднав зусилля волонтерів із довколишніх сіл та містечок – Теребовлі, Ладичина, Мешкович, Великої Луки, Струсова, Конопківки, Кривок, Варваринців, Дарахова та Дружби, розповідає волонтерка Оксана. Це нам замовили військові, які зараз перебувають в Херсоні. Там на даний момент немає снігу, тому попросили зробити коричневого кольору. Оксана – керівниця гуртків Центру дітей та юнацтва. З перших днів війни у вільний час вона разом з іншими волонтерами плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники. Здебільшого виготовляємо сітки під замовлення, наприклад, приходять і кажуть, нам треба на машину 3х3, ми раз відрізали, маємо сітки 3 метри, 4 метри, 6 метрів, 9 метрів, 13 метрів, різні основи, які закупили раніше. І відповідно від того, яке є замовлення, на яку ширину, якщо треба менше, відрізаємо, якщо треба більше, доточуємо. Від початку повномасштабної війни волонтери сплели 3 кілометри та більше 120 кікімор, 600 нашоломників. Їх відправляють у напрямках, де це потрібно – у Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Були такі періоди, що основ не було, то нам допомагали плести основи, ми їх заплітали. Потім ми вже почали збирати донати, почали закупляти, коли Харків вже був звільнений, в Харкові якраз оці основи роблять, почали закупляти ці основи. Ми навіть основами допомагаємо.
Долучається до роботи і керівник туристичних гуртків центру Андрій Капуста. Він показує приміщення, де раніше тренувалися діти. Тепер тут зберігають речі, які згодом передадуть на фронт. Я своїм старшокласникам, які тут в мене навчалися і готувалися по програмі до участі в змаганнях з спортивного туризму, я завжди казав, що ви так як початкова стадія спецназу військового, тому що все поводження з картами, з компасом, орієнтування в лісовій місцевості, подолання природних перешкод з допомогою мотузу, карабінів. Те ж саме вертикальні спуски, це є те саме десантування з будівлі чи навіть з вертольота. Всі ті самі навики, все там воно йде. Волонтери кажуть, допомагатимуть армії доти, поки у цьому буде потреба. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Що росіяни наступали якраз через наше село, і мою хатку розбили, і вимушений був виїжджати. Микола Ковалик вперше приїхав на Західну Україну 12 жовтня минулого року через повномасштабну війну. Його село Оленівка, що у Запорізькій області, окупували російські війська ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, в березні його будинок зруйнувала ракета. Тепер там вирва. Не розбирали, куди стріляють, в кого стріляють. Стріляли, куди попало. Бог, мабуть, так зробив. Не було мене вдома якраз. От, а коли прийшов, то вже купу розвалин побачив. Мабуть, ракета була, ямка велика була. Документи і змінний одяг – все, що взяв з собою з місця, де проживав все життя. Пригадує, дорогою тікати з рідного села було страшно, тому йшов пішки полями. Потім електричкою до Запоріжжя, а звідти в Павлоград, що на Дніпропетровщині. Там був до осені, потім вирішив їхати в Тернопіль. Щось потягло мене на батькову батьківщину. Вирішив сюди, приїхав. Мабуть, корні тягнуть свої. Люди добрі. І я тоді ще на українській мові не дуже розмовляв. Але все одно відносились дуже добре. І тут, хоча Карітас в той час не працював, до 17 жовтня вони не працювали, але мене все одно взяли і приютили, і, як рідного, можна сказати. З того часу пенсіонер живе в приміщенні благодійного фонду «Карітас». Тут допомагає волонтерам, щоранку, каже, починає день з молитви. Хто приходить молитися, становляться отут, от на цьому місці. От. А отець читає молитву, і ми разом за ним повторяємо. Зараз, в першу чергу, прошу замирення. Щоб наступив як можна скоріше мир в нашій країні. Ну, за наших вояків прошу, щоб поменше їх гибло. Сім'ї Микола Ковалик немає, з найближчих залишилася сестра в Запоріжжі та двоє племінників. Ще один нещодавно загинув на війні. 36, молодий ще був. Вчора вона мені подзвонила і сказала, що сина вже нема. 5 січня вбили. В жовтні чоловіка прооперували тернопільські лікарі. Зараз проходить реабілітацію. Каже, лікарі рекомендують щодня прогулюватися. Я ще не хочу бути таким немічним. Микола Ковалик каже, вірить в перемогу України, але жити планує на Тернопільщині, бо свій будинок вже відновити не зможе. Якщо б знайшов собі половинку, ну, хочу, чесно кажучи, щоб жіночка була теж така тиха, спокійна, як я. То вже і разом дожили б віку свого. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.